Вітаю вас, друзі. Це черговий випуск передачі «Центральна вісь». Я Анатолій Коноваленко, ведучий цього етеру, а в гостях у мене, як завжди, просвітлена Марія Воробець. Радіймо, Марія. Радіймо, Анатолій, дякую. Дякую за добрі слова. Дорогий Анатолій, добрий день всім. Доброго весняного дня, радісного. Дуже радий тебе бачити і чути. А для тих, хто тільки приєднався, нагадаю, що просвітлена людина – це людина, яка поєднана зі своїм духом, а значить і з Абсолютом, тобто з усім Всесвітом. Просвітлені знають усе, тому що перебувають усюди. А саме просвітлення більшістю духовних шкіл ставиться за кінцеву мету, окрім, може, сатаністів, які, очевидно, прагнуть до темряви. Також нагадаю вам поставити вподобайку, підписатися на канал і поширити це відео, щоб розширювати наше духовне коло. Сьогодні ми спершу розглянемо україно-російські відносини і війну, а потім внутрішню ситуацію в Україні. Ти погоджуєшся зі мною, Марія? Так, повністю згідна з Анатолієм. Так. Зараз ми усі тут знаємо, що у нас там напруження на кордоні, і вже 8 років йде війна з нашим східним сусідом, з Росією. І ця війна в нас зараз вступила в гарячу фазу 8 років. До цього вона йшла в інших фазах. Ми знаємо, що війна зараз гібридна, і вона буває інформаційна. І бачите, скільки в нас там каналів, скільки ведучих і скільки лідерів думки в нас розмовляють якраз російською мовою, скільки сюди переїхало людей, які тут впроваджують російську політику тихим сапом. Наприклад, той же Кісельов, Ганнопольський, Майдер Муждабаєв, Бабченко, вони всі сюди переїхали. Ну і решта наших, вони завжди писали російською, багато письменників. І вчора мене навіть забанили на Фейсбуці за один коментар. Там Борисом Хольмстон Смисловським була сказана фраза, що зараз оці війни, які відбуваються, вони відбуваються дещо в іншому вже положенні. Сучасна війна має враховувати національні особливості. Ну, я думаю, що і колишні війни мали враховувати національні особливості. І із-за цього якраз німці і програли війну, що вони врахували національні особливості, зокрема українців. Якби вони українців взяли в якості союзників, то я думаю, що Росія була б завойована, мабуть, ще в той же рік перший початок війни. Але сталося те, що сталося, бо Гітлер якби використовував невірну доктрину, що його нація переважає над іншими націями. І ми бачимо, чим це для нього закінчилося. От зараз у нас така ж сама ситуація з тією ж самою Росією. Вони вважають, що їхня нація якось вона краща за інших, вона трохи така націнніша, їхня духовність трохи духовніша, чим у всіх решта. І теж зараз це підходить до того самого кінця, що якраз ну, ця війна має закінчитися, мабуть, розвалом цієї Російської імперії. І якраз цей коментар, який я написав, якраз і написав, що там зараз багато дуже у нас російських десантників, як називають, починаючи від внучки того відомого письменника російського Гайдара, яка у нас тут займала якісь керівні посади, закінчуючи цими самими журналістами, які, до речі, отримують на прямому каналі зарплату, щоб ви знали, в районі 50 тисяч доларів, якби. От за те, що вони промивають мізки українцям на російський лад. Так що можете дивитися, до речі, такий плакат побачив у нас, бігборд. Твій прямий, твоя країна. Тобто, якщо у Порошенка забрати прямий, то, очевидно, і країну забрати у нього можна буде. Чи як? Я якось не розумію смисла цього. Ну, це як обмовка за Фройдом. Мій коментар якраз стосувався того, що зараз багато цих засланців сюди йде, які намагаються вивчити українську національну ідентичність, але оскільки вони вважають себе зверхніми щодо українців, то вони не хочуть вчити ні українську мову, ні українські звичаї. Вони вважають це якоюсь шароварщиною, сюди навпаки насаджують нам свою російськомовність і свої стереотипи поведінки. І таким чином ну, вони нічого не вивчають, не доб'ються і не зможуть вплинути на хід цієї війни, того що ну, війна, мабуть, закінчиться, можливо, навіть дуже гарячою фазою. Що скажеш з цього приводу, Марія? Дуже дякую за тему, Анатолій. Це твоя ініціатива підняти цю тему. Вона надважлива зараз, тому що зараз така ситуація. Українці не знають, чого очікувати від чого, що зараз відбувається на кордонах.
зараз. І тут треба розуміти, що це, як завжди, провокація. Найнижча свідомість, вона завжди провокує. Будь-якими методами вона провокує цілий світ. Тому що вона бачить світ як ворога. Всіх як ворогів навколо себе. І для цього це дуже довга підготовка, звичайно, відбувалася на тій території сусідньої, так би мовити, братської країни. Ми знаємо, що мені розповідали дуже багато, навіть на Донбасі, в Макіївці, жінка, якій 70 років було, вже тоді, десь років 5 минула ця розмова, вона розповідала, що її в школі, маленькою, і щороку їм повторювали, що України нема, української мови нема, це ж Донбас, це Україна. Що це все видумано. Тобто там росіяни працювали завжди. Там завжди йшла... Ну, як і в Криму. Як і в Криму. В Криму не було українських телеканалів, були одні російські, і ви бачите, чим це закінчилося. І в Криму, і в Росії. Дуже багатьох людей в Росії знаю особисто, які розповідали, що так, у вас нема ніякої держави, це все видумано, тому що нам з першого класу це. І в садочку повторювали. Що це все брехня, що ніякої української мови не існує, тому що там на території Росії дуже багато українців жили, котрі розмовляли українською, то їх переконували дітей в школі, що української не існує, що це брехня, що це якась малоросійська мова, некультурна. І це все, розумієте, було зрозуміло спрямовано для чого. Тому що, щоб винищити взагалі цю мову, котра найстаріша на землі, можна сказати. І, так би мовити, таким чином, знищити цей звук, цю таку правильну схему, так би мовити, підходу до ментального простору. Можна так навіть це сформулювати. Але для чого це робиться відомо? Тому що низькосвідома сутності впроваджують оцей хаос, показують свою силу, так би мовити, в лапках. Котра провокує всіх, він піднімає агресію людей, і це знищує саме людину зсередини. Піднімає агресію для того, щоб показати, що немає ніяких правил, для нього не написано, для російського народу. Тобто те, що підписували документи на невтручання, те, що в Україну, все для них не існує. Тобто вони пишуть свої закони. Це чисто води. Провокація для цілого світу, щоб напустити страх через Україну. От ми маніпулюємо Україною, ми не вважаємо, вони так, таким чином показують, що вони не вважають це за країну, що це їхні, їх частина, їх якась малоросійська частина. Є в них така ідеологія, а вони найсильніші в світі, і всі нас бійться таким чином. Тому що скільки вже не відбувалося різних попереджень, все не працює. Отже, це найнижчий стан свідомості. Але як це приймати? Що відбудеться після цього? Оце слід обговорити. Чи відбудеться це все, чи не відбудеться? Чи що це таке, як ця агресія, що вона викличе? І це обов'язково слід зараз обговорити. Можливо, можна тут ще трохи додати, що це завжди у нас такі в лапках братські стосунки тут проводилися. Я колись був на перевалі Німчич у Карпатах, і там така картинна галерея намальована якимось невідомим місцевим художником. І одна із картин називається «Пакт Молотова-Ріббентропа, 40-й рік. Прийшли брати зі Сходу». Тобто там показано, що йде робітник, у нього в кишені стирчить газета «Правда», а за ним його зустрічають гуцули, які там несуть хліби в корзинах, там ще щось, брати ж зі Сходу прийшли. А за тим більшовиком уже горами піднімаються з багнетами російські вояки, які вже тут все мають контролювати і завоювати. От така в нас братська дружба була завжди з цією Росією. І мало хто ще зараз це згадає, то що я намагався цю картину знайти в інтернеті. Багато ж людей ходить, багато людей мають фотографії, і там один тільки примірник я знайшов, ледве-ледве, і то не за допомогою Гугла, бо Гугл якби не хоче втручатися. Точно так, як мене забанили за мій коментар, в якому я написав, що в них нічого не вийде, бо вони від природи ліниві і не хочуть переходити на мову
а розмовляють язиком своїм. Да? І от мене за те, що я оскорбив їхню національну, не знаю, там, рису, хоча я тільки констатував факт. Як можна образити тим, що констатуєш факт? І мене забанили на Фейсбуці там на 3 дні, щоб я не міг писати коменти такі, от, так би мовити, мене виховують, щоб я там, ну, створював спотворену картину реальності, не давав правду. Отаким чином, от вилучають правду частинами, залишається одна брехня, розумієте? І ці брати зі Сходу в нас завжди такі були. Ще Шевченко писав там, чи ті вірші, які йому приписують, кохайтеся, чорнобриві там із москалями там. Ну, багато такого ви можете бачити це все. Хоча мене за це слово можуть, мабуть, і на Ютубі забанить. Так що, можливо, ця передача, поки не забанила, вам би слід було переглянути. І чим це все закінчиться? Ну, на мою думку, воно закінчиться, ну, дуже погано для тих же росіян, бо вже вони, як ото в тій їхній байці Крилов їхній написав, то ти тут уже усім надоїв, бо ти і тому наробив, і тому про Вовчика-братика, який там, ну, за ним гналися мисливці, і він намагався в когось заховатися. А він каже, що давай в того заховаємо тебе, а там, я говорю, теля вкрав, а там я ще щось, а там козу. І все таке, каже, я бачу, ти усім тут надоїв, тебе ніхто не сховає. Тобто зараз усе до того йдеться, що і Путіна ніхто не сховає, і тих всіх росіян. Але нас це не дуже цікавить, нас цікавить більше дещо інше. От там ти сказала, що дуже багато українців є, проживає, і в мене там багато друзів і родичів навіть проживають, які приїхали з України туди і там живуть. І ситуація така, що у них у всіх оця от спотворена свідомість дуже через оці, ну, якби великодержавний шовінізм, як про який, до речі, ще Ленін, незважаючи на всі речі, він писав, у нього є про великодержавний шовінізм стаття, можете знайти в інтернеті, де він казав, що якби треба з тим трохи боротися, хоча він був ветераном і деспотом, але він це розумів. І нас оцей зараз великодержавний шовінізм у росіян, він якби дуже розвинувся. І навіть в духовній сфері у нас зараз є такі речі. От я пам'ятаю, коли почалася оця анексія Криму, у мене там були якісь друзі, якими я спілкувався стосовно духовних питань, езотеричних, там ще щось, і вони там почали обережно писати, як їм приємно, що нарешті вони встають з якихось колін, там, начебто вони стояли. Марія, як ти вважаєш, духовна людина стоїть на колінах чи ні взагалі? Може таке бути? Так, це абсурд. Абсурд відбувався от спочатку цього. Ну, я вам скажу, що цей стержень цієї точки кипіння, яка є от у тих братів, на яку провокують людей, так, от, і в них це працює, він довго точився. Він довго точився, в людях насіювалася ця злоба, ненависть. Це зрозуміло, тому що коли людині говориш, що ти найсильніший, ну, твоя держава найсильніша в світі, і вона має керувати світом, тоді, значить, це дуже сильно працює на свідомість людини. І вона На его, так. І вона таким чином... Вона таким чином визнає тільки свою позицію, позицію свого там лідера, отже, і свою позицію. Тому в них завжди було такий вислів «Боже, царя храні», тому що в них цар, ну, це якраз їхнє втілення їхнього его. Розумієте? І от оцей, якби вони завжди підтримували свого царя, будь-кого. Ну так дивися, у нас, наприклад, називається держава, і в жодній кантрі, країна, в жодній країні немає слова, як у Росії, тільки десь в Франції, французький аналог є цього слова, і то він зараз не вживається. Государство. Государство – це те, що належить государю одному. Розумієте? Тобто все там належить государю, а всі остальні холопи – раби. І ми до сих пір ми це спостерігаємо, починаючи з бізнесмена. Сьогодні він бізнесмен, завтра він в тюрмі, все забрали в нього. І з простими людьми, які вважають себе рабами царя, і кожен з них думає, було б гарно, якби мене Путін забрав до себе трошки ближче, щоб там було тепліше і було корито більш повне різними ніщаками, як вони люблять говорити. Так, і от воно на це яка реакція повинна бути? Ну, реакція, вона однозначна у людей, тому що це не прийняття, але хочеться розповісти кілька фактів саме таких духовних людей, котрі працювали, проповідують любов,
ну, на території езотериків чи контактерів і так далі, які працюють і проповідують чистоту, любов, взаємовідносини, обмін енергією, ну, взагалі, чисті помисли, щоб люди носили, але тримають свою позицію. Щодо, от як можна проповідувати любов і тримати позицію ненависті до будь-кого. Розумієте? Це є, це не є точка духовного сприйняття. Це от якраз з цим треба працювати. Працювати треба з цією точкою кипіння, тому що вона є у всіх. І вона саме руйнує або удосконалює фізично, наше фізичне тіло, або руйнує його. Ну, ви знаєте, були такі харакірі, людина знищувала не когось, а себе. Через те, що ну, в ній оце відбувалося. От. Так, і скільки взагалі було... харакірі – це наше слово, випускати енергію через так. розріз. Так що, ну, скажімо... Це теж не японське. Наша мова сама прадавня. Взагалі, в нас 650 тисяч слів, на відміну від російської, це словник Ушакова казав, чи того старого. А у них 250 ледве натягується. Розумієте? Так яка мова старіша? В якій більше слів, чи в якій менше? Ну, логіку слів треба навіть значень духу в тих словах. Розумієш? Вони так структуровані, що дуже легко писати поезію. Воно прямо л'ється. Розумієте? От, нашої мови. Ну, суть в тому, що як справлятися з тим, і що відбувається насправді, і як нам реагувати, і що відбудеться. От, розумієте? Тому що ця провокація, вона нагнітає дуже таку небезпечну енергетичну обстановку на території України. І вона відгукується, розумієте? Вона відгукується, вона впливає на все. Ну, в цьому полі якраз політики, вони, ну, якби на найнижчому стадії свого прийняття, тому що вони хочуть все, що бажає володіти, володарювати, ну, навіть не володарювати, слово інше українське. Керувати може. Управляти, керувати. Керівництво. Ну, тобто, маніпулювати, ну, це одним словом можна назвати, маніпулювати людьми. От всі, хто то вони от в політиці, вони зараз такі в такому стані. Але людям потрібно реагувати на це як на вірус. Як на вірус, котрий розповсюджений відколи людина впала в низькій вібрації. І таким чином цей вірус лікується тільки рівновагою. І усвідомленням того, що ця людина не людина, котра на вас, котра йде от таким чином, ну, такими методами володіє, працює, то треба реагувати тільки одним, це розумінням того, що ця людина хвора. Хвора, ненависть – це також хвороба, це психологічна хвороба, це недостаток того, тієї енергії, яка називається цілісністю, єдністю, там, будь-що. Ну, та, ну, тобто цими високовібраційними словами. Ось, і тільки з точки рівноваги, це не означає, що ви не повинні якось реагувати злобою, там, вас, це буде йти від вас, тому що це не можна сприйняти, такий стан. Але це треба, цю якраз енергію, вона може, або якщо ти будеш подавляти в собі цю злобу, людина, то вона, значить, руйнує тіло. Якщо вона буде її приймати і направляти, от направляти треба на фізичні дії, ну які там, ну все, що можна поправити на території того, що ви бачите, розумієте? Це не означає, що ви повинні йти когось бити. Це означає, що ви повинні там удосконалювати своє фізичне тіло. Якщо до вас, ну, ви стаєте в стані такого негативному, агресії, то таким чином направляєте цю енергію на там облагородження саду, там, городу.
Що буде на кордоні? А може рубати треба там, зілля рубати? Ну, навіть боксом займатися, ну, таким чином. Але справа в тому, тому що всі не підуть на кордон зараз і зупиняти війська, правильно? Війська не підуть на територію. Ну, як? Якщо ми будемо в такому стані, то вони просто не, нічого не відбудеться. Відбудеться ну, те, що... Скажемо, що ніхто не пустить ці війська в Україну, і вони далеко не підуть, і не підуть взагалі. Тобто, розумієте, це тільки провокація для світу. А от ця провокація показує про те, яка низька свідомість у цих людей, яка низька, який стан низький, що вони навіть не можуть зрозуміти, що вони роблять. На цьому світі, розумієте, і цей політик, і люди, котрі виконують його накази і спрямовують цю агресивну силу. Нікому із володарів світу не вигідно, щоб люди жили мирно, тому що вони будуть щасливі, вони будуть розвиватися в тому щасті, вони будуть мудрішати в тому щасті. А робити хаос, людина в стані агресії, вона ніколи не розуміє, що відбувається. Вона просто не може це сприйняти. В неї сприйняття на низькому рівні, а на низькому рівні бачення одне. Це те, що ворог, коли біля тебе, всі вороги. Ну, ми знаємо, що є такий стан, коли людина ну, звільняється від кримінальної відповідальності за вбивство, то що вона не розуміє, що вона творила. Якби вона попала в стан афекту, так би мовити. Вбивство скоєно в цьому стані, воно не судне. І тому що людина не відала, що творила. І от зараз за допомогою цих технологій нас заганяють у такий стан. Ну, технології ми знаємо, які. Це окно Овертона. Там, до речі, у нас на каналі є якісь передачі, де це пояснюється там Тимуром Литовченком. Можете знайти це вікно Овертона. Це, скажімо, просування таких речей в свідомість, які раніше вони би автоматом вважалися неприйнятними. І інші там, коли замовчується частина правди, яка є. Потім оці штучні лідери, які тут формують думку суспільну, так би мовити, лідери думки. І взагалі, от подивіться зараз, от там багато в нас з'явилося духовних учень з Росії. Там, ну, до речі, в нас в Україні теж є там якась Анаста, Алатра якась, які тут фінансуються. Ну, всі наші ці от рідновіри, більшість яких там було, Куровських, вони всі звідти фінансувалися, от, якщо ви це розумієте. І ситуація така, що фінансування, то, ну, якби, скажімо, дай Бог з ним. Але дивіться, зрештою, от ви там зараз, ну, багато хто слухає якихось там російських духовних лідерів, там, чи контактерів, чи ченнелерів. І от хочеться вам нагадати, що в Росії є закон, де ви за коментар під чимсь постом сідаєте в тюрму. От ви через, за це, от ви прокоментували щось там не так, і ви сідаєте в тюрму на реальний строк. І от скажіть мені, будь ласка, якби діяльність оцих, скажімо, духовних в лапках організацій йшла в розріз завданням російських оцих от лідерів чи спецслужб, чи хто їм там керує, як ви вважаєте, розвивались би вони, будували б ашрами там свої, чи ще щось там робили? Могли б вони це робити чи ні? От згадаємо, хоча б от був такий у нас Трихлєбов, да? Він був достатньо такий просунутий, просунутою людиною такою, як його назвати, навіть ну, рідновіром, мабуть, чи ким він там був, він повертався до традицій якихось, але він був їм корисний, поки він там розказував, що русічі там були такі, вони там так-то жили, от так-то там треба було цноту зберігати, там так-то, от чоловік повинен так, а жінка повинна так, хоча це знову ж неправильно все, що жінка повинна так, а чоловік так, розумієте? Це все, ну, але поки воно йшло, скажімо, з генеральною лінією їхньою, то він був. А зараз ви його чули? Він виступив проти анексії Криму. Де він? Давно ви про нього чули? Зайдіть його сайт, подивіться, де він. Живий він чи ні? Це той, хто висловився тільки разочок проти, скажімо, генеральної цієї лінії. А якщо ви слухаєте якісь духовні там течії чи ще щось, вони кажуть, ми про політику не говоримо, але ця політика в їхній енергетиці є. Чому? Тому що от ми багато спілкувалися також, от Марія має досвід, і я маю досвід. Коли доходить до таких питань, то всі духовні люди, як я ще сказав, закінчуються на національному питанні. Чого? Тому що Україна і українці, мова українська, як вища духовна,
мова порівняно з цими всіми їхніми надбаннями, воно в них як більмо на оці. І оце его, яке в них дуже перевищене, воно не дає їм просто, я говорю, так, такої ненависті спитиваю, кушать не можу. Такою лишньою неприязнь я спитиваю потерпевшому, що кушать не можу. Розумієте? Воно презних. І того, якщо ви навіть слухаєте когось ченнелера, то, скажімо, якусь інформацію можна звідти брати, а якусь треба фільтрувати через призму того, що ченнелер знаходиться під впливом оцього от вірусу енергетичного, цієї російської великоруськості, великодержавності, в лапках, великодержавності. Якої нічого великого немає. Ви подивіться, от, наприклад, візьміть пошуком, от війна, яку вони вважають, що вони виграли, це в них там «Побєдобєсія» називається. Подивіться, скільки там було котлів і скільки людей попали в полон. Скільки росіян воювали проти росіян в армії Власова. Мільйони. Розумієте? Проти росіян. І тут така ситуація, що розказувати, що вони там щось виграли, якби не американська допомога і весь світ не здушив цього Гітлера, то був би в нас тут Гітлер до сих пір. Так що, дивіться, ви це все, коли будете слухати, там, особливо, я ж кажу, небезпечно, чого? Того, що коли ви частина правди, яку там дають ті ж самі ченнелери, в тому числі і про вас, вона якби відкриває ваше сприйняття. І тоді в це сприйняття можна вставити все, що хочеш. От, наприклад, не знаю, тут вже є люди з досвідом, мабуть, хтось бував у цих бабок, які там сутностями сидять і вам розказують. От ви приходите до них, у мене з дідом такий приклад був, особисто я потім розкажу. З дідом, дід їхав якось, мій з своїм другом, говорить, поїдемо до того самого єврея, так він його назвав, як називали в нас раніше їх, да? Який там начебто ясновидящий, да? І узнаємо щось там до нього. А, ну, і їдуть вони, от, ну, приїхали туди, і цей каже, ти Петро, ім'я, заходь, а ти Яша, діду моєму, вийди, бо ти там назвав мене, що тобі будь у цього єврея, також він назвав його по-іншому, те, що зараз заборонено у нас чогось робити. У Польщі можна, а в нас не можна говорити такі слова. Так, так от дивіться, я вам просто нагадати про це хочу, скажем, тобто що тут відбулося? Тобто цей, скажем, єврей, він продемонстрував оцю от свою освідомленість цього всього, зрештою, так? І таким чином він якби заставив людей повірити в свою силу, в свою могутність. І люди таким чином відкривалися. Він навіть не на того діда працював, бо дід не заходив до нього, а працював на того Петра, який прийшов, і він безумовно буде йому довіряти і робити все, що той скаже. Розумієте? Отак точно працюють і у нас тут, зрештою, і всі остальні. Ось нещодавно запитували, ну, передали мені програму одні екотактерів і запитували одного із вчителів, чому ви не їдете на Україну, а вони росіяни, ну, російські, але цей контактер, він, так би мовити, з України родом. Він каже, я хоч українець, але російською мовою він це, звичайно, що, тому що вони російські контактери. Ось вчителі такі вже стали відомими. Його запитують, чому ви на Україну не їдете, він каже, ми приїдемо тільки тоді, коли українці навчаться адекватно відноситись до росіян. Ви розумієте, що ці слова говорять? Це його позиція, людська позиція, така, що він вважає, що українці так реагують на росіян невірно. Розумієте, це позиція, як духовна людина сказала, коли не вирішиться цей конфлікт, коли не прийде взаєморозуміння, там, коли росіяни не почнуть там свою сторону, він реально адекватна людина, вона зрозуміло, вона розуміє, що відбувається. А тут людина, котра називає себе духовною, проповідує любов, розумієте? І тут ще одна була ситуація така, значить, на початку ще, коли тільки заворушки починалися в 13-му році, на території України, ну, у нас в Києві, це коли ця була революція. От, тоді, значить, в мене, ну, в Марії був такий розмова з хорошим контактером, дуже потужним, унікальним в своєму роді, який дійсно передає чисту інформацію. І, ну, Марія сказала, в чому причина, хто є причиною, назвала ім'я. А контактер з Росії каже, що це, ну, про що ви, навіть я навіть про це говорити не хочу. Тобто росіянин не признає цього.
І тут, виходить, перекриває його канал, а Марія ж говорить з каналом, ну, з його каналом, так би мовити. Його перекриває канал, і цей канал через нього говорить: Марія, потрібно рятувати Україну, розумієте? Потрібно рятувати Україну від, ну, зрозуміло кого. Тобто він, як людина, він, ну, протирічить, не хоче визнавати помилки політичної цієї ситуації в їх країні, і звинувачує навпаки українців. А коли канал йде через нього, то цей канал говорить, треба рятувати Україну, ви розумієте? Тобто, ну, ото це все, що якраз відбулося після того, це початок війни, це якраз мова була в цього каналу про те, що це може відбутися. Це ще було так, може відбутись, може не відбутись, але це відбулося. Ви розумієте, що, ну, не відбулося не в тому масштабі, який планувався, я вам скажу. Планувалося гірше. Ну, планувалося взагалі, хочуть... лівий берег весь, щоб відійшов до Росії. Так, вони хотіли і Київ, ну, тобто, ну, це, ну, планувалося більше, тому що попереджувалось про більше, чи вашу ситуацію. От, і тут треба говорити про те, що, ну, це не є, ми не налаштовуємо людей на агресивне ставлення до будь-кого. Це треба ставитися як до цього коронавірусу. Треба його зайти в лік, який зможе виправити ситуацію взагалі. Розумієте? І цей лік єдиний. Один і єдиний. Це усвідомлення того, що відбувається. Повністю розставлення крапки над «і». І свідоме ставлення до хворих, поламаних свідомостей. До хворої, поламаної свідомості, котра не, як казав Христос, не розуміє, що чим. Що не розуміє. Насправді не розуміє, тому що людина, котра будь-що робить негативне ближнього, вона робить собі. Це все закольцовується, повертається до людини. Ну, тут треба ще додати, що оце перебування в стані спокою, воно якби гасить енергію тих, хто хоче напасти, чого? То, що вони не бачать відповідника. От ви знаєте, ну, я вже про це неодноразово казав у багатьох передачах, що якщо ви будете без страху сприймати тверезу ситуацію, то ті, хто хотів би на вас напасти, вони на вас не нападуть, тому що вони не бачать цього страху. І от навіть, ну, я вже кілька разів це приводив, цей приклад, коли ви йдете там і до вас там якісь там чіпляються якісь там, не знаю, асоціальні елементи, то вони перше, що хочуть: ти на мене не так подивився, дай закурить, там ще щось там, да? Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ви злякалися і щоб ви почали розмовляти їхньою мовою. І таким чином, коли ви почнете розмовляти їхньою мовою, їм буде легше вас перемогти. Ну, то або... ви знаходитесь на однаковому рівні, і тут вже їх сили, їх підготовка, їх територія і так далі. Воно, звичайно, що працює. Але зараз воно не спрацює. Зараз не спрацює так, тому що вже в нас багато людей, які тримають оце це. І зрештою, да, дивись, оце зараз якраз приходимо плавно до того, що люди б хотіли дізнатися, чим це закінчиться. От, на мою думку, це закінчиться розвалом Російської імперії. Тому що вже всьому світу, всій землі, всім урядам це вже, ну, це всіх дістало вже, от така поведінка ця. Вони от самі собі... Вони самі собі шкодять, вже, ну, завжди собі шкодили, тому що така поведінка і такий спосіб життя, і спосіб сприйняття, він не удосконалює взагалі нікого. І чим більше оце назідається і ця атмосфера у них працює, тим вона працює не тільки на їхнє знищення. А нам, тверезим, духовною історією, країні, людям треба розуміти, що це хвора ситуація, хвора нація, ну так, не вся вона там є, там ми будемо вірити, що там є світлячки. Вони є, вони нікуди не діваються, вони є на кожній території. І треба переконаному бути, що то світло переможе. Зараз нам всім треба бути тверезими і розуміти, що ситуація така хвороблива. І що нам піддаватися цьому вірусу нікому не потрібно. Нам не потрібен цей вірус агресії. Тому що ми захворіємо. І тоді сили у людини будуть
нерівномірно розподілені. Тому що зрозуміло, що як люди впадуть на їхній рівень, то тут нічого. Але ж ми розуміємо, що є така країна, котра хоче допомогти Україні. І вона, так би мовити, ну, буде діяти також на допомогу Україні. Все-таки такі дії відбуваються і будуть спрямовані на допомогу Україні. Мається на увазі, якщо ситуація конфлікту буде більш розпалювати. Але ще раз кажу, що всім, от одна людина адекватна рівновазі і та, що випромінює світло, вона гасить темряву, освітлює, вірніше, тисячі. Від до 7 тисяч, а інколи до 10 тисяч. Одна людина, котра, ну, така рівновазі, котра просто присутня в цьому моменті, то вона, ну, якби, це діє, розумієте? Це діє, і нам, тверезим людям, треба бути тверезими. Що завжди, незважаючи ні на які провокації. Бо провокатори, вони якраз і шукають у вас цю енергію, щоб присосатися до вашої агресії. Їм же комфортно пити цю кров агресивну. Вони не признають світло. От ці всі лідери, так би мовити, таких країн. І тут плавно вже слід перейти до нашої внутрішньої ситуації. От Марія вже казала, для того, щоб якусь хворобу лікувати, то треба встановити правильний діагноз. Встановити правильний діагноз можливо тільки коли ви тверезе бачення включаєте і розглядаєте ситуацію з боку, не знаходячись всередині цієї ситуації. І в нас тут відбувається на території зараз двоє виборів. На Західній Україні одні відбуваються, на Франківщині там вибори, і на Донеччині. Ну, взагалі, донецькі вибори якось у нас тихо пройшли, я не знаю там навіть який результат, бо я так не дуже слідкую за цими політичними подіями. Але, от, наприклад, закарпатські, ці не карпатські, точніше, прикарпатські, наші. На ваші вибори якось вони тут зачіпають. У вас там серед кандидатів іде Василь Верестюк там і якийсь Шевченко з основних. Кашулинський ще був той, ну, старий функціонер, мабуть, з комсомольських віків. Не знаю його особисто, але думаю, що теж така людина, скажімо, однакова енергія, достойна так. В лапках. Так. Але дивіться, от чому прикол? Мені що, ну, здивувало взагалі. От, ну, я там поважаю того Василя, ну, який культурист, так? Але от колись ви були близько біля тих культуристів, які на змагання виходять. Тобто, я колись був поряд, там я знімав це на відео, навіть у мене десь є, коли вони перед тим, як брати ту штангу на великої ваги, вони там перед цим нюхають нашатирний спирт, щоб якось той мозок пробити. Потім один підняв штангу, падає, його там інші тримають, бо в нього вже немає. Розумієте, це наднапруга. Ця наднапруга призводить до того, що судини лопаються, в тому числі і в мозку. Це мікроінсульти за кожне змагання. Ну, якби, ну, це я так уже кажу, да? Але розкажіть от мені. Я вже розумію, щоб там люди вибирали серед шахістів, які хоч вивчають якусь там комбінаторику, математику там, чи ще щось. Ви ж вибираєте серед м'язів. От що вам той Василь Верестюк зможе зробити своїм м'язом? Скоріше всього, що якийсь мозок сяде йому на голову і буде говорити: Вася, йди туди, скажи те, Вася, йди туди, скажи те. Ну, як можна вибирати? У нас вже є Кличко, фронтмен, який каже, не фіг шастать вам тут, да? Ну, я би сказав, як він каже, да? Розумієте, да? Ну, що з нього взяти? Біля нього сидять там куча оцих мозків, які говорять йому, там іди туди, а він отримує просто зарплату. І ми бачимо в Києві розвал. Київ має такий бюджет, як Прага. Так ви поїдьте в Прагу, поїдьте в Київ, подивіться на різницю, подивіться на дороги, подивіться на комунальні послуги, подивіться на бари, ресторани, як люди живуть. Ну, різниця є, розумієте? А у нас тут Кличко, бо він нормальний. Ну, як можна вибирати мером спортсмена, да ще й боксера, я не знаю, теж, ну, голова в нього весь час потрапляла під удари. Як ви вважаєте, там залишили щось? Ну, в його й не було. Тому що людина, яка, ну, ви бачили хоч одного математика, чи може Ейнштейн боксом займався? Ну, скажіть мені, ну, хто-небудь, от, що там, якийсь там письменник там займався боксом, ну, Леніна там били в спортзалі. Ну, що розвиває, той, що розвиває м'яз, в нього м'яз працює. Ну, ясно. Причому тут голова, так. Ну, а той, хто розвиває мозок, у нього мозок працює. І як взагалі можна голосувати за таку людину? Я вже не кажу про тих, ви, може, не можете розібратися, про того Кошулинського чи про того Шевченка. Ви не знаєте, ви прочитали там, ну, людина якийсь там досвід має, можливо, вчений ступінь, який там, який говорить про те, що він там, ну, не сплагіатив ту дисертацію, чи сплагіатив, чи ще щось, так?
Але обирати спортсмена, ну це завідомо, не знаю, ну, на мій погляд, я не агітую ні за кого, тим паче, що ці вибори вже пройшли, ну, ну це нонсенс. Це то ж саме, що ну, як, актора в нас ну, вже вибрали там і ще щось, ну, там просто не було цього, але для якихось конкретних подій треба все-таки вибирати якогось більш професійну людину, а не йти на емоції, що він там симпатичний, що він на вигляд добрий, і він начебто там буде щось робити в вашому регіоні. Ну, не знаю, що він там буде робити у вашому регіоні. Якщо його оберуть, то ви швидко в цьому переконаєтесь. Просто, що час буде втрачено. Там одинакові, в принципі, сприйняття, що в того, що в того. Тобто, ну, навіть в того. Ну, тобто, ну, підставляють таких людей, оце сьогоднішня політика, в якій є практично людина, котра хоче дійсно зробити порядок, щось внести мудре в розвиток країни, ну, таких людей, ну, ну ми бачимо, яка ну, в нас політика. Зрозуміло. Того, а чого так? От чого так, дивись, відбувається? Ну, перше, тут у нас два запитання. Перше запитання, що робити, коли нема з кого обирати, да? І друге запитання, чого так відбувається? Ну, перше запитання, ми вже кілька разів, я, зокрема, говорив, що, що робити, коли нема з кого обирати. Ну, я такий приклад привожу завжди, що ви заходите в ресторан, і вас питають, ви хочете їсти? Ви кажете, да, я хочу. Вас заводять в кімнату, говорять, обирайте. І на столі лежить кішаче лайно, собаче лайно, от жіноче лайно, або там культуристське, воно тверде таке, а жіноче таке більш ніжне. Там, чи можливо, я не знаю. І ви починаєте його щупати, нюхати, і говорить, да, оце візьму жіноче, мабуть, воно таке більш ніжне буде. І починаєте його їсти. Ви ж так не будете робити, ні? А що треба сказати? Треба сказати, я не їм лайна, розумієте? І коли ви це скажете, то ви раз прийшли в ресторан, вам кажуть, обирайте, а ви кажете, я такого не їм, і пішли з ресторану. Другий чоловік прийшов, пішов з ресторану. Що тоді? Ресторан закривається, бо в нього немає відвідувачів, розумієте? Або він починає шукати ту їжу, яку ви будете їсти, і викладати її на стіл, щоб міг він існувати. Тобто, якщо ви не прийшли би дружно на ці вибори, всією там громадою, зокрема, то не обрали жодного кандидата, там було б три голоси, всі б сміялися. Тоді б що подумали ті? Що треба виставляти нормальну їжу, нормальних кандидатів. Ну, це перше, що, да? Але інша ситуація, як ви знаєте, колись у нас в Україні була козацька країна, і обирали гетьмана яким чином? Його тричі просили, він тричі відмовлявся. Тобто були свідомі люди, які приходили і просили, будь нашим головою. Тому що, ну, зазвичай духовна людина і розвинута, освічена людина, вона взагалі скромна. Його треба попросити, знайти і попросити, щоб піди сюди, очоль, оце наше місто, очоль. Оце стань депутатом від нашого району. Тобто треба самим проявляти активну позицію, знайомитись з людьми. Не обирати за один час на дільниці якусь там, не знаю, от цей мені більш подобається, бо він на синьому фоні, а цей не подобається, бо він на червоному. А треба обирати свідомо. Цілий рік там чи кілька років шукати таких людей і потім просувати, допомагати їм просунутися. Таким чином тоді може щось змінитися. Інакше знову там вам дадуть, з чого вибирати, і ви виберете знову те, що я розказав на початку цього всього. Так, не бійтеся. Не бійтеся власної ініціативи. Людина сама інколи не знає, що вона може. І наш народ тим більше. Він може багато. Тому що він... Як ми бачимо, що порядки наводив у всіх країнах світу. І знаємо науковців, художників, митців, які відкрили дуже багато. І ну, просто нема про що розповідати. Треба не боятися себе, не боятися власної ініціативи, робити спільну справу. А от ця от... Оце, що зараз відбувається з політикою, це дійсно, це треба не реагувати на їх. Ну, тобто, не підлаштовуватись під їх вказівки. Треба жити своїм життям. Кожному взятися да, відповідальність за своє життя повністю. Це не буде розділ. Це не буде розділ людей, якщо кожен буде відповідати за себе. Якщо людина відповідає за себе, то вона нікому не заважає. Розумієте? Якщо людина поважає себе, вона поважає і ближнього, це однозначно. І вона хоче, щоб всі люди, які навколо неї, жили щасливо. Розумієте?
І тому слід в цьому напрямку рухатись, а не тому, що, як ми знаємо, ці всі бізнесмени, вони дивляться тільки в свою кишеню. Ну, нам вже показало, ну, скільки вже можна з цим працювати, тому що, ну, бачимо, що ці олігархи, вони, що вони, що зроблено з країною? І як живуть люди? І де живуть люди? Де живуть українці? І це безкінечно буде. Це буде повторюватись, доки не, дійсно не розподілять Україну. Ну, це все якби із-за того, що тут свідомість оцими всякими лідерами громадської думки, про яких ми згадували наперед, от і тими, хто їм прислужує, на вставлені духовні віруси, скажімо, які не дозволяють тверезо оцінити ситуацію. Ну, наприклад, моя тітка колись казала, що я голосую за Асику, бо в нього є гроші. Я говорю, ну і що з того, що в нього є гроші? Він вам що, їх дасть чи що? Я не розумію, в чому аргумент такий залізний? Да? Для неї був залізний аргумент, що в Осики є гроші. Капець. Ну то знаєте, як так от... Так і за минулого президента голосували, тому що в нього є гроші. Ну так, що йому за минулого президента точно так голосували. От. А зараз цього, який своїм трудом, своїм розумом досяг всього, що він досяг, то що минулий президент десь своїм трудом цього досяг, а вашим. А цей досяг все своїм трудом. Створив цей квартал, сам ці придумував жарти, сам жартував, сам робив всю чорну роботу. І зараз він поганий, він клоун, він там членограє, як там кажуть, ще якісь там всякі епітети для нього. А чим він для вас поганий? Що він у вас украв, скажіть конкретно? От він, що... От, наприклад, завод Рошен – це фабрика Карла Маркса, яка була в народній власності в Україні. Де тепер завод Рошен? І так далі. Волинянка там якась там, і куча всіх цих підприємств, яких я не знаю. Богданти. Да? А що украв у вас цей президент? От мені цікаво, от скажіть. Чого ви його так ненавидите? То, що вам телевізор сказав? І ці самі люди, які обслуговують того колишнього президента, подивіться на них. Ну, це таке, в голові немає, то і виходить тоді, от, і не слухаєш когось, бо сам не хочеш включати мозок. І... Тут так, тут треба дивитися просто позицію людини, позицію, життєву позицію людини. Не треба дивитися на то, що краще, вибирати із двох зол. Ну, тобто, життєва позиція людини. Це от, да, як із сортів лайна виберу тепліше. Із сортів лайна виберу тепліше. Так, от, налаштування на агресію, це от президент сусідньої держави. Це от постійний захист. Людина, котра себе захищає, тому що йому завжди вважаються вороги. Він завжди готовий, ну, тобто якісь кордони, закрита країна, оце все в нього, ну, просто людина хвора. А і тут людина, котра навпаки хоче з усіма дружити, розумієте? Навпаки, ну, показує, якби, що світ веселий, світ щасливий. Це не, звичайно, що там нема, не було досвіду. І, але саме позиція, розумієте, от людина несе інформацію. От там, кожна людина несе якусь інформацію. Ну, прочитала в книжці, каже, от я зрозумів цю фразу. І вона розуміє її на своєму рівні, розумієте? І тут виходить, що одні ж ті самі слова лідер сусідньої держави сприймає зрозуміло як, так? А лідер іншої держави, котрий світолюбивий, просто людина, котра посміхається з життя. Треба вміти посміхатися. Тут, ну, не завжди це дуже має високу кваліфікацію на думку, як і не всі, не всім, кожна людина не всім подобається, це зрозуміло. Але просто саме вибирати із того, що було, то тут зрозуміло, що позиція, котра, людина, котра хоче дружби з усіма, вона за мир. Ось. А котра має тільки в голові, от як оці ченнелери, котрі проповідують любов, але разом з тим не приймаючи того, що вони роблять помилку, ось. Ну це дуже, ну, нелюбовна позиція. Це дуже не позиція, ну, скажімо так, абсолютно. Це дуже не просвітлена позиція. І ще взагалі дуже недуховна позиція, коли люди ображаються на конструктивну правду, так? Того рекомендую вам переглянути. У нас там була вже передача про правду в центральній вісі. От пропоную всім переглянути. То ще дивлюся, там якісь коментарі пишуть. А потім, коли даєш відповідь правдиву, не таку, як людина хотіла почути, бо людина, звичайно, хоче
почути, що їй сказали, ти гарний хлопець, ти все робиш правильно, ти вже майже досяг абсолюту, там, і тобі то залишилось маленький такий крок. І тоді вона спокійна і задоволена, і каже, ой, які класні духовні вчителі. А класний духовний вчитель, навпаки, він заставляє людину наступити, як то кажуть, на горло власній пісні, і сприймати світ, не світ, тверезо сприймати. А це дуже неприємно. Ну, скажімо так, дізнатися, що ти ну, поступав неправильно. Я дивлюсь навіть по цих наших коментарях. От люди після того написав коментар, після того нам не пише, бо його образило та відповідь, яка йому була, він не хотів і таку. І вона поки, можливо, потім дійде, потім не дійде. Але дивіться, ну будьте відкриті до критики. Я завжди, от, коли щось говорю, думаю, я думаю, можливо, я там не так сказав, я би міг ще щось там. Але я коли зважую ці всі речі, знаходячись в стані, по-перше, рівноваги, по-друге, спостереження, в тому числі над собою, я приймаю правильне рішення. І вам того ж бажаю. Єдиний вихід з будь-якої ситуації – це прийняти, зрозуміти, усвідомити. Ні. Це бути у цьому якраз балансі, розумієте? І от тільки в балансі людина приймає рішення. Все решта не рішення. Це решта помилки. Агресія – це помилка. І вона несе за собою помилки, котрі дуже потім важко будуть розв'язувати. І ми це бачимо, що відбувається. Як ми сьогодні казали, дивіться, що соцмережі, вони контролюються певними людьми. Ну, от, все контролюється певними людьми. І там немає повністю всієї правди. То, що правду, от як я написав правдивий коментар, я вам його потім покажу у відео. От, не знаю, чому вони ображаються, але образило їх так, що кушати не можу. От. Тому я на цій би, можливо, ноті хотів би завершити цю передачу. Нагадаю вам підписатися на наш канал, поширити це відео серед ваших друзів і знайомих. Марія, що у нас з віршами сьогодні? Будьмо в спокої і рівноважні. Це нас буде надихати на краще майбутнє, налаштовувати на вірну вібрацію, дозволяти нам перебувати у світлі енергії. Тому що та енергія, що якби руйнує світ, вона якби та, що агресивна енергія, вона вас ніколи не, вона вас вибиває просто з вашого місця, і ніколи ви не прийдете до вірного рішення і до вірного стану. А це тільки руйнує. Літати. Нам крила небесні дані для польоту, щоб манну вселенську прийняти сповна, літати щодня, найцінніша робота. Літати, коли між думками війна, літати, коли повсякденна робота знекровлює силу натхнення сповна, літати, коли нас постійна турбота приховує міцно до самого дна, літати над містом, над садом, городом, над маревом злим, що принесла війна. Літати над світом, над світлим народом, щоб силу його оцінити сповна. Літати над морем, співати в польоті. Сміятись і плакати, як вістка судна. Літати. Коли навіть крила було, коли над землею ментальна стіна. Літати, земля у польоті говіє, говіє співанка весняного дня. Літати, як птиця. Щоб смутні події розвіяли крильми розвіяти крильми світанку зрання. Літати, бо дух не прикутий до рами тілесних обмежень суспільного сну. Літати, щоб вселенські розіграні драми розкрились для світла, прийняли весну. Літати, хай думка не висне над тіні, щоб нечість горіла до самого тла. Щоб чисте в нас було блаженне сумління, щоб сила духовна зростала і цвіла. Літать і процвітать, межі зникнуть як тіні, дух світла розвіє всесвітню імлу. Літаймо, і з нами хай сонце радіє, проміння хай входить у думку тісну. Людей, що накормлені сном Люцифера, неначе матерія перша була, сміється над людством уся атмосфера, сміється природа, що з духу зросла. Посміємося і ми, тихо крила здійнявши, нам сяють у дусі і радість нести. Пізнає і сонний до вічності ставши, що ти без духовного світла не ти.
такий емоційний вірш. Ну, емоція ця, вона зараз сидить в атмосфері, розумієте, і тому вона так вивелась. Вона сидить всередині людей, і тому воно все так проявляється. Ну, тобто, насправді, вірш такий має бути піднесений, але чогось, ти бачиш, чуть не розплакалась. Ну, ситуація дуже відчувається. Це все тіло, воно відчуває ситуацію. І воно, і тому така емоція, вона емоція очищення, емоція такий радість через сльози, розуміння того, що це все воно ілюзорно може розсіятись враз, як ми тільки станемо вищі від цього. Подивимося над світом, подивимося на цей мізер цієї агресії, такий низький стан, який нічого доброго не несе. А ми будьмо вищі, ми літаємо, ми співаємо, ми радіємо, ми любімо і будьмо. Тож, будьмо, бажаємо всім бути в рівновазі, у спокої, у щасті, в любові.